Все за дякую. У Ходорові запрацює соціальний магазин для потребуючих. Там безкоштовно надаватимуть одяг, взуття, засоби гігієни та харчі малозабезпеченим багатодітним сім'ям, дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування та сім'ям, які перебувають у складних життєвих обставинах чи мають на отриманні дитину-інваліда першої групи. Допомогу можна буде отримати лише за наявності документів, що підтверджують особу і той чи інший соціальний статус. Наразі соціальний магазин «Все за дякую» працюватиме в Ходорові по вулиці Богдана Хмельницького, 99, у тестовому режимі у вівторок та п'ятницю з 14 до 17 години.